А это какие? Это карпи. Ну давайте, трех карасей на счастье, на удачу. Кременчук. Давайте я возьму лучше. Так, спокойно. О! Да, это точно. Вы читали где-то, не знаю, что там. Нет, а вы там читаете. Мы сегодня выпустили в городской сад карпов кои, примерно 150 штук, и где-то штук 100 карасей. То есть декоративный карась, его називають кормисти еще комета. Дякуємо, Дмитро, за те, що ви допомогли зробити ставок ще краще в міському саду. Я впевнений, що вся та риба, яка випущена, вона буде радувати кременчужан, приживеться, дасть потомство. І ну, дійсно тут буде дуже багато золотих рибок, які будуть здійснювати мрії і побажання і кременчужан, і мешканців вашого міста Горішні Плавні, які будуть сюди приїжджати і любуватися цією красою. Дуже дякую.